Чинь-чинь-чинь. Друзі, всім привіт. Вибачайте за цей неестетичний вид, але, а що поробиш? Такі вони сучасні мікрофони. Всім привіт, на зв'язку Андрій Крупкін, і це наш... Я дивлюсь реальні співбесіди, котрі проводять наші рекрутери для наших клієнтів. Тому що ми професійно займаємося працевлаштуванням та працевлаштуванням людей. За останні 6 років ми працевлаштували майже 1000 людей. Оскільки ми провели співбесід, це десятка тисяч, 100%. Про скільки ми людей продивилися на цих співбесідах, це мільярд. Я не знаю, дуже багато, просто дуже багато. Так, щоб для розуміння, кожного дня моя компанія проводить там мінімум 4 групові співбесіди, мінімум. В нашому портфелі одночасно може бути там більше 30 компаній, котрим ми наймаємо людей. Коротше, вибірка дуже велика і просто у нас є якась насмотреність тому. І ми допомагаємо людям дійсно знаходити роботу. Тому це моя суб'єктивна думка на те, як люди проходять співбесіду. І ви, дивлячись ці відоси, можете чомусь навчитись, а може і не можете чомусь навчитись, але я надіюсь, що ви чомусь тут навчаєтесь. Ось так. Поїхали, будемо дивитись. Погнали. Ви себе вважаєте настойчивим чоловіком? Яким? Настойчивим. Ну, в якому плані? Настойчивим. Людина чомусь вона розтірялась. Чого? Настойчивим. І людина прям задумалась. Мене завжди бентежить ці паузи у людей. Треба бути настойчивим. Тобто, чому можна не настойчивим? В співбесіді точно. От точно. Настойчивым. Настойчивый ли вы человек? Вы себя считаете настойчивым человеком или нет? Никогда не задумывался над этим вопросом, не знаю. Так, дивіться. Как вы понимаете вопрос? Ты себя считаешь настойчивым человеком? Вот как вы думаете? Как можно понять этот вопрос? Так, дивіться. Суть в тому, що ми, більшість співбесід ми проводимо саме на позицію продавців. Або там керівники відділу продажу, продавці, директори, маркетологи. Тобто це люди, котрі все ж таки близькі до бізнеса, до спілкування з клієнтом, заробітку грошей, до виконання планів з продажу. І тут, ви знаєте, це така професія, котра... вона прям підрозуміває те, що люди повинні бути настойчиві. Да? Тобто у них якась така історія повинна бути. Люди повинні вміти добиватися свого. Я просто навіть не можу собі уявити, як людина може, наприклад, в продажах працювати, відпрацьовувати заперечення, продавати продукт, при цьому бути не настойчивим. Це такі люди, котрі в трубку своєму клієнту, коли клієнт каже, ви знаєте, я сам вам передзвоню, тому що я там подумаю ще. Ця людина, як менеджер з продажу, завжди скаже, окей, є чіткі правила комерції, там точно, там точно історія про настойчивість. Далі. Розумію, на все добре, удачі. Дякую, вам теж удачі. В форматі потрібно предупреждати зарані, а не потім його додумувати. Ужас, да, 5 лет, но после 20 лет опыта в логистике – это то, что вы делаете. Удачи, да, работая в Кюйнагеле, в первой логистической мировой компании, это все. Да, Украина перешла на стандарт, да. Виталій, дуже дякую за ваш фідбек і коментар. Вибачте, я вас переведу в зал очікування. До побачення. Господи, це жах. От такі люди мені просто жах. А що ти хотів сказати? Ти, якщо ти дивишся цей відос, саме людина, котра проходила цю співбесіду. Ти ж чоловік, що ти себе так поводиш? Що це таке? Реально, що ти хотів цим сказати, ця людина? Передайте йому. Що ви хочете, друзі? Якщо, я просто не... А далі що? Що далі? Де... Що такого зробив рекрутер, що ви можете
ось так себе поводити, щось, ну, ви ж просто шукаєте роботу. Я не розумію. І ви знаєте, це ж, дивіться, і це каже про щось, людина щось не так, тобто просто в її житті. Якщо він так реагує на просто співбесіду, а далі що? От, а далі, після такої реакції, що далі? Ще раз повторюсь, а що за відчуття? Що ви відчуваєте, от коли ви так? Що ви когось перемогли? Ось я прийшов на співбесіду, і такий, я 20 років. Щось там він закидує, якісь аргументи. При цьому що? От як повинна, от як вас повинна зустрічати, з якими? Оркестр вам? Що це? Так не працює. Сучасний світ, він швидкий. Сучасний світ, він приймає швидко рішення. В світі бізнесу в Україні, де йде війна, підприємці приймають швидко рішення, тому що ситуація може змінитися в будь-яку сторону кожного дня. І тому проводять співбесіди конкурсними, груповими. І 99,9% людей до цього ставиться нормально. Чому є такі люди, котрі отак от себе поводять, можуть так фиркати, щось там. Це ж, ну, це як ви намагаєтесь зробити якусь революцію там, де її робити не треба. В сторону компаній, котрі проводять конкурсні співбесіди. Давайте я про нас буду казати. Перш за все, ми готуємося. Ми пишемо унікальний текст вакансії. Ми прям заморочуємося. Для чого? Для того, щоб людина, котра читає цей текст вакансії, більше зрозуміло про компанію, ніж ті 90% компаній, котрі взагалі не заморочуються. Це повага до кандидата? Повага для кандидата. Друге, ми завжди запрошуємо з різних боків на співбесіду. І смс-очку відправимо, і буде телефонний там дзвіночок, і додамо в якусь там телеграм якийсь канал, і зарані скинемо якусь інформацію про компанію. Це повага до кандидата? Повага до кандидата. Коли людина приходить на співбесіду, завжди рекрутер скаже слова, прям попередить, скаже, у вас є вибір, чи приймати участь у цьому співбесіді, чи не приймати. Ввічливо, не крича, нічого нікому не кажучи, не ображаючи людину, котра прийшла. Що ви думаєте? Це повага? Це повага. Що ви думаєте, що у рекрутера нема особистої думки на те, як ви вдягнені, як ви виглядаєте, яка у вас зовнішність? Є, друзі. Але рекрутер, він просто робить свою справу, свою роботу з повагою до вас. Далі, якщо б ви, оці от сіпані, якщо б ви далі пройшли на співбесіду, ви б зрозуміли, що є етапи. Потім йде після конкурсного відбору особиста зустріч. Потім вам пояснюють, що у вас буде за період адаптації. Далі йдемо. Потім безкоштовно вас навчають продажам. Безкоштовно вас навчають управлінським якимось скілам та навичкам. Безкоштовно. Не можемо ми рахувати, що конкурсний відбір – це не повага. Якщо можемо, напишіть мені, будь ласка, аргументи в коментарі. Хочу на них подивитися. І з вами посперечатися, тому що на всі ці аргументи я в наступному відосі теж скажу свої аргументи. Ось так. Рухаємося далі. Або далі крутимо педалі. Рекламна пауза. Друзі, якщо ви рекрутер, котрий проводить співбесіди, або ви підприємець, котрий проводить співбесіди самостійно, і хочете навчитись безпомилково закривати вакансії і навчитись не помилятись у виборі кандидата, ми підготували для вас гайд з порадами, як знайти того самого зіркового кандидата. Цей гайд ви можете скачати за посиланням під цим відео. А ми рухаємося далі. А что знаете о нас? Как понимаете, чем мы занимаемся? Если честно, не понимаю. Не понимаете, что именно? Не понимаете наш продукт или просто не знаете? Не знаю. А вы читали вакансию? Я вам скидывала. Я прочитал, но сейчас как-то врасплох меня это застало. Смотрите, я вам скидывала. Тобто всю інформацію ця людина отримала до співбесіди. Це дуже важливо. Тобто він сидить, йому блюдо принесли, просто треба взяти виделочку і поїсти. Але? Але і просто куди-то вся інформація ділася. Давайте я вам напомню.
компания называется? Может, вам это что-то скажет? Не говори. Зато людина сказала, все так є. Все те, як воно є. Ну, коротше. Ну, ні, звісно. Ну, хто? Ми таких людей не будемо брати в компанію. Але такі люди дуже 100% і дуже швидко знайдуть роботу. Я взагалі за це не переймаюся. І, да, до речі, тобто не переймайтесь. Всі знаходять роботу. Але є рівні. Розумієте? Є рівні. Рівні спеціалістів. Є рівень там Д, С, Б і А. Ну або як завгодно називаєте їх. Є просто рівні людей. Так життя побудовано. Є рівні людей за соціальним статком. Хтось там заробляє стільки, хтось стільки. Розумієте? І у кожного рівня соціального статку або професіональних якихось моментів є якісь відмінності. Так ось, відмінність нижчих рівнів ланки людей, котрі там не амбіційні, нічого не хочуть в житті робити, їх відмінність в тому, що вони, як правило, завжди знаходять відповіді на всі питання. В чому саме у них не виходить? Як ти десь загубив, десь не додивився, та десь там щось, та десь там, та хтось там, я не поїхав, тому що погода там була така погана. Та взагалі у нас вже війна йде в країні, що мені там робити? Та взагалі у нас там правительство у нас погане, а взагалі економічна криза, та й взагалі, ну всі винні, тільки не я. Тому, ну, то есть, і це нормально, ці рівні вони існували, існують і будуть існувати. А є рівні вищої ланки, і там відмінність того, що люди там готові завжди. Готові. Вони готові, в першу чергу, брати відповідальність за все, що з ними відбувається, на себе. Тому вони там, на тому рівні, вони більше грошей заробляють. Чомусь. Так якось дивно, да, виходить, що хтось там заробляє менше, а хтось там, тому що там відповідальність більша. Вони більше заробляють. Тому готуйтесь. Ви просто вирішите для себе, на якому рівні хочете бути ви. От просто подумайте про ці рівні. Можете подумати, на якому рівні ви зараз знаходитесь. І просто подивіться на себе зі сторони. І от що б з вами от прямо зараз не відбувалося, це ваша заслуга тому. Це ваша відповідальність бути зараз в тому місці, в тому положенні, в якому ви зараз знаходитесь. Просто подумайте про це. І готуйтесь до співбесід. Рухаємося далі. Що знаєте про нас, як розумієте, чим ми займаємося? Ну, честно сказать, я даже не смотрел, потому что очень много сейчас на данный момент собеседований. Я только сегодня на 3 успел сходить, честно. И вот с вами уже 4. Есть не кажіть так ніколи, це взагалі не аргумент до того. Я тільки що про це казав. Рівні, пам'ятаєте? Ця людина обрала рівень там, де вона знаходить відповіді на всі питання. І точно, що вона скаже, я не готова, тому що я вже ходила на всі, я просто не встигаю. Ви представляєте, і ця людина йде на позицію менеджер з продажу. Ця ж історія буде і в продажах. Ось такі люди, вони ще в продажах так працюють. Та у мене, типу, інші були клієнти, я просто не встиг виставити рахунок. Да, ти йому кажеш, та як це не встиг? Ну, у тебе, ну, я ж дивлюсь на твою статистику, у тебе, ну, був час виставити рахунок. Та я там забув. І все, мінус гроші. Підприємці. От якщо у вас такі люди працюють, якщо ви проводите співбесіди, де ви, ось, в тому рівні ви берете людей з того рівня, з нижчого собі на роботу, ось вам і проблема, чому немає продажів і чому не виконуються плани з продажів. Є компанії, які вже пригласили, але так як я ще дуже багато, у мене виходить ще на 2 дні вперед собеседування, то есть я... Понятно. Смотрите, я вас прекрасно понимаю, у меня тоже мега активный день, да, там сегодня праздник, но у меня это сегодня уже 5-е собеседование. И у меня вот перед глазами есть ваше резюме. То есть я подготовилась к собеседованию с вами. Я вижу, где вы работали, чем занимались, что вы описывали о себе, ваши сильные, там, вижу ваше резюме.
вы со своей стороны не подготовились к собеседованию. Для меня это говорит о незаинтересованности. Почему так получилось? Ну, я разговариваю сейчас на данный момент с вами с сотового телефона, мне неудобно просматривать резюме. Так, конечно, я могу... Прикольно, да? Прикольно? Як вам рівень цей? Знайшов дуже швидко відповідь на питання Каті. Але в цій відповіді жодного, навіть намьока на те, що він готовий брати на себе відповідальність. Бистро знайшов. Я можу так же, як і ви, розглядати резюме. До речі, чому російською? Тому що це ринок Казахстану. Рухаємося далі. Скажите, пожалуйста, что вас заинтересовало в нашей вакансии, почему нам откликнулись? Ну, потому что вообще это моя стихия, да, я вела очень много проектов, на самом деле меня многие знают, как я работаю, что я очень занудный человек, вплоть до того, что я когда работала в сфере, я ходила с рулеткой. А давайте вернемся к моему вопросу, почему на нашу вакансию откликнулись? Она онлайн, и меня, в принципе, это устраивает. Я потому что имела опыт работы онлайн, в онлайн-сфере, да, руководила проектом. И, в принципе, даже я не могу никак объяснить, просто мне понравилось, я почитала, меня она заинтересовала. Хотелось бы узнать о ней больше у вас. А что знаете о компании, как понимаете, чем мы занимаемся, что продаем? Не знаю я. Много я не знаю о ней. Я вот хотела именно о ней заинтересоваться, ну, поинтересоваться у вас. Я хотела спросить у вас более конкретно. Понимала. Конкретно, как происходит продажи. Это понятно. Да, продажи, внутренние моменты, это обязательно мы все обсудим. Что знаете по продукту? Я писала и вакансии касательно продукта, и ссылки на соцсети оставляла. Нет, вы меня... Це дуже важливо, да? Катя каже про те, що все готове. Да, все готове. Просто ви, як глядачі, цього не бачите. Ви вже бачите по факту, як проходить співбесіда. У людини було все. Ні, ви мені не оставляли ссылку на соцсети. Вакансії. Рівень. Понимаєте? Рівень. Все. Людина навіть не... їй каже рекрутер, що я вам скидала. І, скоріш за все, це правда. Ну, просто навіть якщо я не бачив, може, це правда. Якщо я провтикав побачити цю там ссылку на інформацію, то у мене навіть в голову не прийде сказати, що її не було. Тому що вона була. Розумієте? Ця людина обирає інший рівень. Вона обирає відповідь на всі питання. Вона знає відповіді на всі питання. І її мозок дуже швидесенько обирає всі винні. Тільки не ти. Скажи, що не було. Скажи, що не було, я перевіряла. Вакансії. Я не смотрела именно ссылку в соцсети. По вакансии я не знаю. Я откликнулась, чтобы дальше, потому что условия понравились мне. В принципе, это все. Це працює так. Людина просто навіть не відкривала вакансію. Вона дивиться, що їй приходить лист на пошту, і там написана зарплатня. І інколи на деяких сайтах пошуку роботи, таких як в Казахстані Headhunter, в Україні це там Work Your, Роботи Your, вони присилають листи на пошту, і людина може записатися на співбесіду, клікнути просто кнопочку «Я згоден». І вона не читає, що там написано, вона просто заходить на пошту і кожного дня Work Your накидує варіанти грошима, і вона така, так, оце і оце. Все. І вона йде на співбесіду і хоче, ну, звісно, хоче, щоб їй там всі розповідали, ну, всі розповідали, чим компанія займається. Ну, коротше, це все. В принципі, це все, що я люблю і вмію дуже добре робити. Це я завжди доказую. Тобто, плохих відзивів о моїй роботі немає. Ну, мені хотілося... Я так знаю, ви не пам'ятаєте по продукту, що ми продаємо, чим ми... Я не бачила, от я не бачила, правда, я не бачила соцсети. Я хотела это у вас узнать, я думала, вы расскажете поподробнее. Без соцсетей. Я вакансии прописывала, чем мы занимаемся, это помните? Блін, ну насправді Катя може навіть і не пояснювати. А робить це тому, що, ну, щоб просто, ну, проявити якусь повагу, щоб людина зрозуміла, але вона не зрозуміє.
Я просто, я вообще б нічого не казав би. От просто отак от, якщо мені на співбесіді таке от так кажуть, я просто кажу окей, і рухаємося далі. Я просто кажу, окей, тоді для вас співбесіда закінчується. Я не буду пояснювати нікому. Я знаю, скільки коштує мій час. Чому це я на співбесіді повинен пояснювати людині, що вона повинна готуватись? Ну, це якийсь, це жах. Це просто жах, і це ті рівні, котрі мені саме не цікаві. Це рівні, котрі не цікаві жодній компанії, котрі знає собі ціну, компанії, котрі знає, які люди повинні працювати у неї. Без образ. Нет. Как так получилось, что не подготовились? Ну, наверное, потому что у меня были другие предложения. Ну что, як вам ці рівні, да? Прикольно? Короче, обирайте, хто ви, на якому рівні, з якими людьми ви хочете спілкуватися. Є ж підприємці теж таких рівнів, ви знаєте. І завжди з такими, от, хто знаходить собі пару по рівнях, так воно там і виходить. Тому без образ, нікого не хочу образити, може ви про щось подумаєте. Тому дякую вам за розуміння. Пишіть свої думки в коментарі. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь. Давайте знаходити розуміння. Може, дійсно, я зміню вашу думку, і ви зможете завдяки моїм порадам знайти ту роботу, о котрій ви мрієте. До зустрічі!